Вітаю вас, настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 25 квітня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Екскурсія до Верховної Ради. Щасливі школярі. Засідання сесії, ухвалені рішення. Ситуація з кором. Профілактичні заходи. Упродовж доби 24 квітня збройні формування Російської Федерації 14 разів порушили режим припинення вогню. Із них 8 разів застосували заборонену Мінськими угодами зброю. Окупанти обстрілювали наших захисників із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, повідомили у прес-штабі ООС. У районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Схід» збройні формування Російської Федерації 6 разів обстріляли позиції об'єднаних сил біля населених пунктів Миколаївка, Авдіївка, Новогнатівка, Водяне та у районі міста Мар'їнка. У районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» противник 8 разів обстріляв позиції наших захисників біля населених пунктів Новозванівка, Попасне, Шуми та Луганське. Унаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення, а за даними розвідки, двох окупантів було знищено, ще трьох поранено. Незаконна видача паспортів Російської Федерації жителям окупованої частини Донбасу – це спроба виправдати та легітимізувати військову присутність Росії там. Про це заявив президент України Петро Порошенко, коментуючи відповідний указ президента Російської Федерації Володимира Путіна. Далі цитата. У такий спосіб Кремль свідомо та цинічно порушує міжнародне гуманітарне право, що забороняє окупаційній владі змінювати громадянство жителів окупованих територій, заявив Порошенко. Президент каже, мета Росії очевидна – обнулити Мінські домовленості, де чітко прописані її зобов'язання – припинити обстріли, вивести свої війська та озброєння, звільнити українських заручників, повернути Україні контроль над її державним кордоном. Народні депутати ухвалили закон номер 5670-д про забезпечення функціонування української мови як державної, який почали розглядати у другому читанні ще 28 лютого. За це рішення проголосували 278 парламентарів. Перед голосуванням нардепам продемонстрували фільм, де до них звернулися письменники, поети, громадські активісти, вчені, актори, церковні діячі. Вони розповіли про важливість ухвалення закону про функціонування української мови. Також до зали парламенту прийшов Філарет, який перед цим у фільмі заявив, що церква наполягає на ухваленні закону про мову. Спікер парламенту Андрій Парубій зазначив, що президент Петро Порошенко пообіцяв підписати цей документ. Закон набирає чинності через 2 місяці з дня його опублікування, за винятком низки статей. Петро Порошенко прокоментував рішення парламенту у Фейсбук, де зазначив, що ухвалення закону про мову – це справді історичне рішення, яке стоїть поряд із відновленням української армії та отриманням автокефалії Православної Церкви України. Закон закріплює, що єдиною державною офіційною мовою в Україні є українська, і вона обов'язкова для органів державної влади та публічних сфер на всій території держави. Публічне приниження чи зневажання української мови буде підставою для притягнення до юридичної відповідальності. За навмисне спотворення української мови в офіційних документах та текстах або створення перешкод та обмежень у застосуванні української також каратимуть. Дія цього закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів, зазначається в документі. Крім того, закон зобов'язує посадовців володіти державною мовою та застосовувати її при виконанні службових обов'язків. Також державна мова має використовуватися в освітній сфері та трудових відносинах, у медичній сфері, обслуговуванні споживачів, публічних заходах, рекламі та в інших сферах. Парламент ухвалив постанову про проведення весняної сесії парламентської асамблеї НАТО у Києві в період із 22 до 25 травня 2020 року. За таке рішення із другої спроби проголосували 235 із 345 народних депутатів, які були зареєстровані у сесійній залі. Так, документом передбачається утворити організаційний комітет із підготовки та проведення весняної сесії парламентської асамблеї НАТО. Проведення у Києві цієї сесії сприятиме підвищенню авторитету України як у світі загалом, так і на Євроатлантичному просторі, зокрема. Особливо з урахуванням прагнень нашої держави щодо набуття членства в Північно-Атлантичному альянсі. Сесія парламентської асамблеї НАТО складатиметься з цілої низки заходів. Очікується прибуття понад 600 іноземних гостей, зазначили у Верховній Раді. Учні Березівської ЗОШ побували у Верховній Раді України. Такий візит вразив школярів, і вони поділилися своїми емоціями із моїми колегами. Екскурсія відбулася за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка. Детальніше у сюжеті далі.
За відмінні оцінки та призові місця у різноманітних конкурсах і олімпіадах, кращі учні Березівської ЗОШ, що на Хущині, отримали винагороду – безкоштовну екскурсію до столиці України. Київ – це дуже гарне велике місце, воно більше відрізняється від Хуста і інших міст. Я дуже хотів сюди потрапити, щоб побачити цю веселу атмосферу. Школярі кажуть, з нетерпінням чекали на поїздку. Самі намагалися розробити маршрут, куди саме хотіли б потрапити, та щодня уявляли, яка вона столиця України. Адже більшість учасників екскурсії у Києві вперше. Коли ми почули, що ми поїдемо в Київ, ми дуже були раді з однокласниками, тому що дехто їде вперше, а я особисто ні. Я вже тут побувала, але також хочу ще раз відвідати ці місця. Програма поїздки була і справді насиченою. Діти відвідали Національний музей, меморіал жертвам Голодомору, найбільшу святиню країни – Києво-Печерську лавру, побували на кращих панорамах міста, прогулялися Маріїнським парком та Хрещатиком. Ми переповнені емоціями, всі хотіли поїхати. Одні учні є такі, що вже в другий раз поїхали, є такі, які вперше. Звичайно, учні переповнені емоціями, щасливі, радісні, усміхнені. Сьогоднішній наш день, мабуть, буде пам'ятатися на все життя. Я також маю велику честь бути разом із такими юними мешканцями своєї громади. І ми приїхали сюди на запрошення нашого народного обранця Валерія Валерійовича Лунченка. Валерій Валерійович взагалі у нас такий депутат, який постійно тримає на пульсі життя всієї громади. Він часто з нами комунікує, зустрічається. Однак найбажанішою для кожного із учасників групи була можливість потрапити всередину однієї з найвідоміших будівель країни – Верховну Раду. Тут особисто своїх гостей зустрів і провів до стін парламенту народний депутат України Валерій Лунченко. Це, як на мій погляд, дасть можливість нашій малечі більше пізнати нашу країну. Ми маємо таку можливість, сьогодні їх запросили до сесійної зали, щоб ознайомитися саме з архітектурною частиною цієї будівлі і з самою роботою парламентарів, з роботою Верховної Ради. Тому що в такому віці діти формують свою думку, думку про країну, думку про своє майбутнє. Вони формують своє бачення, ким би вони хотіли в житті бути. Під час відвідин Верховної Ради з вуст екскурсовода діти детальніше дізналися про історію створення знаменитої будівлі, найвідоміші події, які відбувалися у цих стінах, та про визначних особистостей, які колись тут працювали або працюють і донині. Коли депутати зібрали в залі на урочисте засідання, присвячене 10-й річниці незалежності України, цю картину було відкрито. На картині якраз зображено той історичний момент, коли 24 серпня 1991 року із 362 депутатів 350 проголосували за незалежність нашої країни. Та найбільший захват у відвідувачів, звичайно, викликав балкон зали пленарних засідань Верховної Ради України. Адже саме у цій сесійній залі ухвалюються усі закони нашої держави. Сесії бувають осінні, весняні. Починаються перший вівторок вересня, перший вівторок лютого. На початку кожної сесії складається календарний план. За цим планом працює депутат і апарат, який забезпечує роботу. На завершення екскурсії Валерій Лунченко висловив побажання вже за кілька років у парламенті зустрітися з нинішніми школярами не в якості гостей, а в якості народних обранців, які вже самі творитимуть новітню історію України. Голосували та ухвалювали рішення. У Мукачеві пройшла 56-та сесія міської ради 7-го скликання. Вже традиційно обговорювали питання, що стосується життєдіяльності містян. І так само традиційно до деяких із рішень виникали запитання. До прикладу, чому так довго триває будівництво ЦНАПу, будинку офіцерів та ряду інших об'єктів. Більше про хід засідання знають мої колеги. 56-та сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання розпочалася відзнакою талановитих мукачівців. Театрали, митці та співаки отримали свої заслужені дипломи. Також під час засідання одноголосно було присвоєне звання почесного громадянина Мукачева колишньому міському голові Золтану Ленділу. На початку сесії про зроблену роботу прозвітували директори МКПП «Мукачівводоканал» та «Соціальна аптека». Зокрема, до Владислава Любки у депутатів виникали запитання, які стосувалися і цін на ліки, їх наявність у аптечних закладах, а також складу самого медпрепарата, адже більшість ліків по цій програмі вітчизняного виробництва. За дорожчі ліки, каже директор МКПП «Соціальна аптека», мукачівцям доводиться доплачувати. У доступних ліках пишеться хімічна назва і пропонується хворому, що він бажає. Чи він хоче дешевше препарат вивести, то він прийшов із рецептом у доступних ліках, електронним цим рецептом, де написано метформін, вирахована доза на курс лікування, там на місяць, чи те, що доступно, можливо, виписати на два місяці.
Відповідно пропонується медформін, патентована назва Ярославський, вітчизняний, чи чеський, чи певного завода-виробника, патентовано різна назва, але ціни зовсім різні. Також Владислав Любка зазначив, що список тих препаратів, що фінансуються з міського бюджету, скоротили. Інші 30 питань порядку денного також стосувалися життєдіяльності міста. Зокрема, питання, які представляв начальник управління комунальної власності та архітектури Володимир Буднік, запропонували розглянути пакетом. Серед цих питань було і створення комунального некомерційного підприємства «Агенція розвитку». Іван Білащинець каже, що доцільності в створенні ще одного комунального підприємства не бачить. Знову у нас появляється тенденція про народження комунальних підприємств. Сьогодні теж було створено комунальне підприємство. Використання бюджетних коштів, я думаю, що не було наголошено на цьому засіданні, скільки буде використано це комунальне підприємство бюджетних коштів, тому що воно є некомерційне, це наголошувати. А ви розумієте, для того, щоб щось робити, це необхідно отримувати кошти. Якщо це некомерційне, значить воно не має права працювати на свої прибутки. А тому кошти будуть надходити з бюджету, це з бюджету нашого міста. Серед рішень, які також викликають запитання, і тривале будівництво деяких архітектурних об'єктів у місті Мукачеві. Цей ЦНАП, який був повинен бути закінчений 31 грудня 2018 року, дотепер він ще не завершений робот. Це і станція юних техніків, яка ще повинна була бути завершена реконструкція даного об'єкту 5 січня 2018 року. Це і Палац культури. Ми ж будуємо цей об'єкт біля 7 років. Вже не перерахувати, скільки підрядчиків брали за цю реконструкцію. Зараз укладена нова угода на 44 мільйона із новим підрядчиком, термін якої спливає 30 червня 2019 року. Але з огляду на те, що вчора на комісії було запропоновано додатково дофінансувати цей об'єкт іще на 10 мільйонів гривень, ну то зрозуміло стає, що за 2 місяці вони не встигнуть виконати ці роботи і не встигнуть освоїти ці кошти. Депутат каже, його дивує стабільність таких випадків, адже підрядчики останнім часом не вкладаються в терміни здачі в експлуатацію об'єктів регулярно. Якщо зазначено, конкретно зазначено, якщо підрядник порушує термін виконання робіт, він повинен сплатити неустойку до міського бюджету у розмірі подвійної відсоткової ставки НБУ від вартості робіт. Не один підрядчик не заплатив ці кошти до бюджету. Запитання моє, чому? Чому порушуються терміни? Чому ви на це не звертаєте уваги? Чому не сплачується неустойка? Олег Казабрід каже, конкретної відповіді на свої запитання він так і не почув. А от прозорість дій та конкретні відповіді у цих питаннях депутат вважає необхідністю. Під час ліквідації пожежі на Берегівщині виявили тіло 1,5-річного хлопчика. Інцидент стався 24 квітня в одному із населених пунктів на Берегівщині. В управлінні державної служби із надзвичайних ситуацій розповідають, на місце одразу виїхали 2 пожежні команди. Вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття 80 метрів квадратних площі. Разом із тим згоріла частина домашніх речей. Вогонь забрав життя дитини 2017 року народження. У будинку знаходилися дорослі та кілька дітей. Саме діти почули звук замикання і вмить вимкнулося світло. Дорослі почали виводити дітей, але вогонь настільки швидко поширився, що вони не встигли забрати з кімнати наймолодшого хлопчика. На місці працювала слідчо-оперативна група, правоохоронці відкрили провадження та будуть з'ясовувати причину загорання. В Ужгороді говорили про епідемічну ситуацію з кором в області. Лікарі кажуть, що Закарпаття вже не посідає лідеруючої позиції за кількістю хворих, однак жителі не хочуть проводити профілактичні заходи. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Минулоріч Закарпатська область займала лідируючі позиції серед захворюваності на кір в Україні. Станом на сьогодні цей показник знизився, однак кір не відступає. Зараз Закарпаття, звичайно, вже полишило таке сумнівне лідерство щодо реєстрації кору. І станом на минулий тиждень ми знаходимося на 12-му місці в Україні за кількістю зареєстрованих випадків кору. Проте з початку року ми вже маємо зареєстрованих 1628 випадків кору. Це 1042 серед дітей і 586 серед дорослих. Найбільше хворіли жителі Ужгородщини і Тячівщини. Не здужали як діти, так і дорослі. Все через небажання жителів прищепитися. За підсумками першого кварталу 2019 року, річний обсяг профілактичних щеплень в області виконано тільки на 16%. Вакцини якісні, не дивлячись на то. У нас практично одна тільки вакцина – це КДП.
індійського виробництва, а інші в нас вакцини – це бельгійські, там, французькі і так далі. Розумієте, що тут немає якихось розмов, що вакцини неякісні. Вакцинами область забезпечена на 140%. Медики можуть проводити не тільки планові щеплення. Однак жителі профілактичними засобами нехтують, забуваючи про складний перебіг хвороби. Кір – це є інфекція, котра передається від людини до людини, від дитини до дитини. Найбільше хворіють, звичайно, в дитячому віці. Вона є дуже висококонтагіозна. 9 із 10 дітей, які перебували в контакті, вони захворіють. Це 100%, що захворіють. І перебіг буває дуже різноманітним. Кір – одна з головних причин дитячої смертності у світі. Минулоріч в області померло 2 дітей. Захворювання проявляється високою температурою, кашлем, висипом. А ще дає ускладнення пневмонією або ж ураження головного мозку. І єдиний метод профілактики захворюваності – вакцинація. Тож, якщо ви ще не щеплені, приходьте до сімейного лікаря, вакцинуйтеся, аби не знати про ті ризики, які несе кір. Розслабь ручку. Дивися на них, улыбайся. Умничка, молодець, все. Тримай ватку. А то все. Закарпаття входить у трійку регіонів, де найнижчі пенсійні виплати. Також зростання середньої пенсії в краї відбувалося на рівні 7%. Такі результати аналізу Національної ради економічного розвитку. Вони дослідили, як змінилися середні пенсії в регіонах за перший квартал 2019 року та в яких областях найвища та найнижча середня пенсія. Тільки в 7 регіонах пенсія перевищує середню по Україні в 2899 гривень, а саме в Києві, на Донеччині, Луганщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Харківщині та Київщині. Гральні зали, мачета та коктейлі Молотова. Поліція проводить обшуки за місцем проживання у підозрюваних в хуліганстві в Берегові. Йдеться про масові бійки, що сталися у ромському поселенні 20 та 21 квітня. У відділі комунікації поліції Закарпаття нагадали, що поліцейські запобігли продовженню масової бійки в окремому хуторі. Усіх учасників події оперативно встановили та запросили до відділку поліції для проведення слідчих дій у відповідності до чинного законодавства. За фактами допущених правопорушень, поліція 20 квітня відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. А 21-го було додатково відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях фігурантів співробітники поліції виявили та вилучили небезпечні предмети – нунчаки, мачети, кийки та заготовки для легкозаймистої суміші коктейлі Молотова. У будинку одного з фігурантів на другому поверсі співробітники поліції виявили та вилучили обладнання для грального бізнесу. Комп'ютерну техніку буде направлено на експертизу. Слідчі дії у справах наразі тривають. У Березові, що на Хущині, школярі майже 10 років не мали гарячого харчування, адже будівлю, де функціонував харчоблок, визнали аварійною, весь цей час вона знаходилася на замку. У шкільному буфеті, який, зрештою, облаштували в школі, учням можна було придбати лише гарячий чай та булочку. Нині реконструкцію занедбаної будівлі розпочали, і вже з 1 вересня діти початкової ланки харчуватимуться як слід. Вікторія Василиць продовжить. Майже 10 років на замку із-за аварійності будівлі, а нині реальний шанс на відновлення функціонування. Мова про шкільний харчоблок у селі Березово, що на Хущині, адже стартували роботи з його реконструкції. Стара штукатурка оббивається, нові стіни будуються. Одне слово, робота кипить. А як видно на кадрах, і дах тут вже повністю замінений. Однак клопотів у підрядників ще вдосталь. Все планують закінчити до початку нового навчального року. Стартували роботи недавно. Виникла в нас проблема, що потрібно замінювати майже кардинально стіни з дерев'яних на цегельні і піноблок. І дякуючи зусиллям районної влади, обласної влади, нам вдалося запустити цей механізм будівництва нашої реконструкції, нашої їдальні. Всередині буде здійснені певні ремонтні роботи, де буде сучасні приміщення, де буде гарячий цех для харчування учнів, де буде приміщення для там, де діточки наші будуть харчуватись. І, звичайно, чекаємо на нове обладнання, посуд і так далі.
Раніше в цій будівлі, окрім харчоблоку, знаходилися і навчальні майстерні, каже директор школи. А після реконструкції тут буде харчоблок та їдальня на 70-80 посадкових місць. Також тут планують розмістити ще й два класи. Власне, об'єкт довгоочікуваний, адже відколи будівлю визнали аварійною, школярі не мали гарячого харчування як такого взагалі. Тобто весь цей час 400 учнів не мали можливості харчуватися. Маленькі діти, які обов'язково повинні харчуватися, також не харчувалися. І це дійсно було великою проблемою, на яку постійно звертали увагу як і батьки, так і педагоги. І у зв'язку з цим були і певні незручності, адже у приміщенні школи була організована так звана бутафорна їдальня, дуже маленька, тісна, і там діти ютилися, щоб поїсти якісь булочки, випити чай. Перших четвертих класів у нас 181 учень, і, звичайно, є багато бажаючих старших класів. Я думаю, що 250 учнів потребують гарячого харчування кожен день. Біля 10 років виходило так, що перші-четверті класи батьки, звичайно, готували учням невеликі такі обіди, а років десь 5 у нас організовано вже приміщення під шкільний буфет. Тож насправді шкільний буфет став необхідністю для навчального закладу. Відтак свого часу його і облаштували всередині школи. Що стосується реконструкції, то у ході робіт виникли додаткові, повідомили у Хустській РДА. Після того, коли ми приступили до виконання робіт, виникли, скажімо так, непередбачувані роботи. З'ясувалося, що конструкції стін приміщення знаходяться у дуже такому катастрофічному стані, і їх не можна залишати, і треба реконструювати, перебудовувати. А от даний проект, в принципі, як і решту по соціальних об'єктах Хущини, вдалося реалізувати тільки завдяки спільним зусиллям, додає Назарій Павлій. Адже джерела фінансування різні, тому і заслуга кожного, хто доклав свою руку до реалізації задуманого. Це є спільна така згуртована і командна робота на чолі із депутатом, секретарем бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирославом Золотовичем Білецьким, депутатом Верховної ради Валерієм Лунченком, які залучили ресурс із державного і обласного бюджетів. Ну і, звісно, командна робота Хуської районної ради, які так само, депутатський корпус, який так само підклав плече і забезпечив дофінансування по тих об'єктах, де у нас не вистачало коштів. Отож, нині шкільну проблему Березова також рушили з місця, і вже з 1 вересня діти початкової ланки харчуватимуться як тому слід. На кордоні з Угорщиною затримали заблукалого закарпатця. На лендровер 35-річного чоловіка затримали прикордонники спільно з СБУ та Нацполіцією. Патрулюючи ділянку, прикордонники побачили пошкодження паркану та сліди від шин. Вони повідомили про це своїх угорських колег, які у свою чергу розповіли, що вночі вони виявили поблизу кордону авто марки Toyota Land Cruiser. Водієм виявився 35-річний житель Виноградова. Він пояснив, що нібито користуючись GPS-навігатором, заблукав. Чоловіка затримали та склали протокол про адмінправопорушення. Згодом суд ухвалив рішення про його арешт строком на 5 днів. В Україні ввели кримінальну відповідальність за водіння у нетверезому стані. Опубліковано закон, який переносить відповідальність за керування транспортними засобами під дією алкоголю із адміністративних правопорушень у кримінальні. Закон, який був ухвалений в цілому Верховною Радою ще у листопаді 2018-го, зараз був підписаний президентом та переданий для офіційного оприлюднення. Перше порушення обходитиметься від 17 до 30 тисяч гривень штрафу із одночасним позбавленням водійських прав на строк до 3 років. Повторне порушення каратиметься штрафом до 51 тисячі гривень із позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень номер 2617-8 почне діяти 1 січня 2020 року. Благодійний аукціон організували учні Ужгородської ЗОШ номер 3. Діти принесли купу речей власного виробництва та намагалися їх продати. І все для того, аби купити в клас інформатики новенькі комп'ютери. Спільними зусиллями дітлахи зібрали майже 50 тисяч гривень. Як це було, дивіться далі. Ці комп'ютери дуже старі, у мене телефон краще параметрів, ніж цей комп'ютер. Іноді він зависає, просто там щось робиш, закриваєш програму, вона закривається через секунд 5. Сергій не єдиний, хто нарікає на старенькі комп'ютери в класі інформатики. Діти зізнаються, техніка застаріла, часом і геть не працює. А вчителька розповідає, нічого дивного, адже комп'ютерам більше 10 років. Комп'ютерна техніка повинна обновлюватися кожні 4 роки.
Я думаю, що це у нас вже комп'ютери-пенсіонери, і працювати з ними дуже важко, особливо в старшій школі, де ми проходимо зараз по новій програмі, вивчаємо веб-дизайн, вивчаємо такі новітні технології. Однак чекати, поки клас забезпечить новою технікою, діти не стали. Вирішили на комп'ютери заробити самотужки, тож з допомогою батьків у школі організували ярмарок. З творогом, олежі, з яблуками, соленики. Некоторые поделки ручные, и мамочки наши дорогие сделали, не знаю, компот. Стол был полный, один на второй. Все поразносили. Домашня випічка, напої, вироби хендмейд – все це діти підготували з допомогою батьків. І буквально за годину торгівлі розпродали смаколики, а у спортзалі влаштували елітні торги. Свої вироби чи то предмети вжитку діти продали з допомогою аукціону. Так, перший лот – це класична ваза, яка впишеться в будь-який інтер'єр. Начальная ставка на данный лот 100 гривен. Может, у кого-то есть желание? Кто больше? Давайте, начинаем. Что будет? Вази, скатертини, пасхальні атрибути, картини, поволі пустів і стіл аукціону. Олександр вперше в житті спеціально для заходу зробив ляльку-мотанку. У мене в руках лялька-мотанка. Ми з мамою її дуже довго робили, але я вважаю, що вона допоможе якось зібрати гроші. Це дуже ефективний спосіб щось зробити для школи, якийсь вклад свій внести. Діти закликали активніше приєднуватися до торгів, а батьки не скупились заради здійснення дитячої мрії. Мала картину за 300 гривень. Картина весела, літня, і я її планую залишити в школі. А оскільки мистецтво, воно не має якби ціни, і з кожним днем вона, я думаю, більше стоїть, як 1000 гривень, то я вирішив зробити це не покупка і це не розтрата, як я тут чув, це просто вклад. Директор школи каже, пишається учнями, адже вони з великим серцем прагнуть робити добро. Додає, це вже не перший аукціон, який діти проводять у школі. Перший рік це пройшов у нас 14-15 рік, коли ми збирали гроші на військо наше українське і на тих дітей-переселенців, які в нашій школі до 50 дітей тоді були. Ми збирали гроші на майданчик з воркауту, для того, щоб наші діти мали чим займатися на шкільному подвір'ї. А два наступних роки ми збирали гроші «Барбос СОС». Варто сподіватися, що і цього разу дітям вдасться втілити свою мрію в життя, і вже незабаром в класі з'явиться, бодай, один новенький комп'ютер. Із 24 квітня українці можуть замовити та оплатити виготовлення індивідуальних номерних знаків онлайн, а отримати готовий номерний знак можна буде поштою без жодного візиту до сервісних центрів МВС. Про це повідомляє Державне агентство з питань електронного урядування України. Раніше у процесі замовлення номерів автовласники були змушені щонайменше тричі звертатися до головного чи територіального сервісного центру МВС. Уперше, щоб перевірити, чи вільний конкретний номерний знак. Вдруге, щоб замовити виготовлення та підписати макет ІНЗ. І втретє, щоб забрати готовий ІНЗ. Великий або Чистий четвер цього року припадає на 25 квітня. Це один із найважливіших днів Страсного тижня і всього Великого посту, якого дотримуються християни. А також перший із трьох днів, які називають Велике Тридення, коли Ісус Христос у знак покори омив ноги своїм учням та встановив таїнство Євхаристії на таємній вечері. Чимало вірян долучилися до архієрейської божественної літургії в греко-католицькому Хрестовоздвиженському кафедральному соборі в Ужгороді. Наші журналісти теж не оминули святкову службу. В Ужгородському греко-католицькому Хрестовоздвиженському кафедральному соборі Яблуку ніде впасти сотні вірян зібрались на архієрейську божественну літургію. Очищає просвіщення, чистильня твоя благодати, настилую тебе всегда припадающе, обрящче милость і щедроти на страшному твоєму судищі. Як милостивий чоловіку любець Бог єсть, і тебе славу посилає, собі значалим твоїм отцем і всесвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині і прісно, і во віки віков. Великий або Чистий четвер – це один з найважливіших днів Страсного тижня і всього Великого посту, якого дотримуються християни.
архієрейську службу. Треба очистити душу і серце, і прощення попросити у Бога, у всіх рідних, знайомих, незнайомих людей. Треба ходити кожну неділю, ну, але треба відвідати перед цьому і висповідатися, причаститися обов'язково, щоб зустрітити якби чистим і душею, і тілом, як кажуть. Чистими, світлими, передсвятковими, помислами і думками. Це найголовніше, що у нас є свято це. Раді чого ми живемо. Як кажуть, Христос страждав і нам казав, і повинні, бо таке життя. Я думаю, що це все не даром, що так має бути. Щоб Бог нам допомагав. Віряни після сповіді причастилися та отримали Боже благословення. Великий четвер – перший з трьох днів, які називають Велике Тридення, коли Ісус Христос в знак покори умив ноги своїм учням та встановив таїнство Євхаристії на таємній вечері. Примнов'я ради благості, путі учі смирення показави, умивання ног учеником і даже до Христа і гроба знішили Христос, істинний Бог наш. Тайний Євхаристій, піднявши келиха, сказав, це чаша, кров, що за вас проливається на відпущення гріхів, а це хліб, це є тіло, що за вас ламається. І сказав, робити це на мою пам'ять, на мій спомін. З того часу ми, як християни, повторюємо цю тайну вечерю. Але ця тайна вечеря не відбулася просто як гостина, а перед тим Христос помив ноги своїм учням на знак великого упокорення і сказав, що вони мають так робити також. Отець Владислав закликав брати приклад з великих людей усім вірянам, прийти додому і кожному голові родини омити ноги всім членам сім'ї, показати їм смирення, бо хто смиренний, буде воздвигнутий. Майстер-клас для найменших в Ужгородському селі Невицьке дошкільнят вчили випікати паски. Діти не просто вчилися, а й особисто брали участь у цьому процесі. А кожну самостійно виготовлену пасочку вони взяли додому, щоб згодом освятити в церкві. Чи вдалося малечі освоїти цю справу, дивіться у наступному сюжеті. Маємо молоко. Нас достатньо. Потім дамо масла. Місток трошечки. І піймісяємо далі. Такий майстер-клас по випіканню пасок для цих дітлахів перший у житті. Однак вони вже добре знають, з чого будуть робити паску. З муки, сахара, масла, яйця. І з муки. І трощі. Після того, як усі інгредієнти в мисці, починається наступний етап – замішування тіста. Ми робимо тісто для паски, а потім ми її будемо запікати, раз форму її поставимо, потім ми її будемо запікати, потім її приукрасити треба, і, в принципі, все, потім треба з'їсти. Ми її будемо святити в церкві. Тісто треба ретельно вимісити, а згодом поставити у тепле місце, що підійшло. Потім будемо робити прикраси, квіточки, будемо косички сплетувати, щоб дітки клали її. Обряди, які були давно, будемо діткам показувати, як це робили і ми маленькі, коли були. Стараємося, щоб вони, бо декого не є змоги вдома таке, і стараємося, щоб всі дітки знали, що це і як це відбувається. Такі майстер-класи для вихованців цьому НВК проводять щороку, щоб діти самі брали участь у підготовці до великого свята – Великодня. Кожна дитина буде сама робити свою великодню пасочку із нанесенням аплікацій із тіста наверху неї, із оздобленням, і вони є учасниками всього процесу від самого початку. Окрім випікання пасок, протягом тижня діти розфарбовували писанки та робили тематичні аплікації до свята. До паски ми готуємось цілий тиждень, ми печемо не лише пасочки, ми готуємо от писанки, деревцята розмальовуємо, ми малюємо писанки, ліпимо, клеїмо. Ми їм розказуємо про всі традиції великодні, вони знають, що таке Великдень, куди треба йти, всі символи. Дітям розповідають і про сам Великдень, і про святкові традиції. Найбільше про це знають місцеві старожили. Паски печуть у суботу.
тільки у суботу зранку. Зранку, знаєте, тоді у кожній хаті була велика піч. Господиня, яка місила Пасху, вона мусила мати новий гарний фартух, спеціальний, вишитий своїми руками, не купований, а вишитий своїми руками гарний фартух, гарну косиночку. Коли Пасха вже була замісена, тоді клали вербову гілочку на Пасху, щоб Пасха так росла гарно, як росте верба. Оскільки головні символи свята – крашенки та Пасха, тому і увагу їх оздобленню приділяли особливо. Пасха така красива має бути, як гарна молода дівчина, бо тоді дівчата не так ходили, як тепер. Кожна мусила мати заплетену косичку. Тож і дітлахи вирішили прикрасити свої пасочки косичками та хрестиками, які самостійно вирізали з тіста. Клади гарно двома ручками. О, так, більше нічого не кладеш? Ні. Ні, помасти свою. Дивися, візьми оце. Я ще не мастила. Так, і помасти. Молодець. Для кожної дитини це перша самостійно виготовлена Пасха, яку вони згодом освятять у церкві та подадуть до родинного столу. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці? Дивіться далі. Випікання пасок у монастирі, підготовка до Великодня, соціальна акція «Допоможи ближньому». На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що дивитеся та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.